В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. Доводити справи до суду та зробити все, щоб корупціонери були покарані. Таке прохання озвучив президент Володимир Зеленський на зустрічі з працівниками Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Глава держави запевнив, що тиснути ні на кого не буде, а навпаки готовий захищати працівників НАБУ і САП, аби винні відповіли за скоєне, а також працюватиме над роботою суддів. Зеленський наголосив, що нині у суспільства великий запит на справедливість. Якщо його не виправдати, то українці цього не пробачать. І зазначив, що прийшов зарядити антикорупційні органи енергією. Я як обраний президент України, я дуже хочу, щоб ви знали, що руки у вас не зв'язані. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки отримали, тому що нам суспільство це ніколи вже не пробачить. Дивіться, ми впливати на вас не будемо, а якщо хтось тисне, ви нам кажіть, на них будемо. Заряджені енергією від президента, НАБУ почало діяти. Колишній очільниці Національного агентства з питань запобігання корупції Наталії Корчак оголосили про підозру. НАБУ інкримінує її приховування статків. За інформацією детективів, екс-чиновниця не задекларувала півмільйона гривень. 2016 року вона не внесла у звіт про статки автомобіль та за 544 тисячі гривень. Кримінальний кодекс за це передбачає штраф, громадські роботи або тюрму до 2 років без прав. Обіймати певні посади. Уже завтра Верховна Рада планує ухвалити покарання для кнопкодавців. А протягом тижня розгляне закони про соціальні гарантії, статус бійців-добровольців і деофшоризацію. Новини з Погоджувальної ради привіз наш Василь Саф'янюк. Турборежим зменшують, але працюватимуть наполегливо. На Погоджувальній раді народні депутати домовилися, цього тижня візьмуться за соціальні гарантії, статус бійців добровольчих батальйонів, а також спробують розглянути 2 так званих законопроекти про деофшоризацію. Ці закони, на думку спікера Дмитра Разумкова, повинні розпочати боротьбу з ухиленням від сплати податків. А вже завтра спробують ухвалити покарання для кнопкодавів. Це досить ганебне явище, яке поки що існує в стінах парламенту. І такими кроками ми його поки що зменшимо, я сподіваюся, в подальшому зможемо повністю ліквідувати такий прояв ноу-хау українського парламенту, як кнопкодавство. Згадали депутати і роботу української делегації минулого тижня у Раді Європи. Віце-спікер Олена Кондратюк повідомила, що вони закликали до зміцнення міжнародної коаліції з протидії агресору та посилення санкцій. Тепер же українська влада має зміцнити позиції нашої держави в Раді Європи та ПАРЄ. Кадрове посилення постійного представництва України в Раді Європи, зокрема шляхом призначення керівника місії нарешті, створення міжвідомчої ад-хок-групи високого рівня для координації діяльності, напрацювання позицій та здійснення роз'яснювальної роботи в Раді Європи щодо посилення українського питання. У «Батьківщині» розкритикували зняття заборони на приватизацію стратегічних об'єктів. Юлія Тимошенко вважає, що запровадження продажу землі сільськогосподарського призначення може знищити Україну як державу. Продовження таких впертих намагань продати сільськогосподарську землю, а це означає 72% території України. Прийняти закон про продовження мораторію на 5 років і почати розвивати власне фермерство і власне мале і середнє сільгоспвиробництво. У «Голосі» ж закликали нарешті створити тимчасову слідчу комісію з розслідування нападів на громадських активістів. Цього ж тижня парламент має поставити крапку і у скандалі на фінансовому і податковому комітеті щодо посередницьких схем під час оцінки нерухомості. Нарешті всі разом, незважаючи на фракції, політичне представництво, наявність певних народних депутатів, покажемо, що ми, як Верховна Рада, не дозволимо нікому зберігати кожен день свої монопольні схеми і витягувати гроші наших громадян з кишень для того, щоб робити в тому числі і політичну корупцію. Спікер запропонував фракціям порадитися з цього питання, а профільному комітету підготувати законопроект для розгляду у залі. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Володимир Коваленко. Факти. ICTV. На передовій за минулу добу, на щастя, втрат немає. Ворог атакував 13 разів. Зокрема, із заборонених мінськими домовленостями мінометів гати поблизу Новолуганського. Під обстріли також потрапили наші позиції біля Мар'їнки, Травневого і Кримського.
У прифронтовому Маріуполі тривають останні приготування. Вже завтра там відбудеться масштабний інвестиційний форум «Resync Invest in Ukraine». Його проводять за ініціативи президента Володимира Зеленського. Це перший такий захід, який відбуватиметься поза межами столиці. Участь вже підтвердили понад 500 бізнесменів з України та за кордоном. Також до Маріуполя приїдуть керівники світових фінансових установ. Вони разом з українською владою обговорять інвестиційний потенціал України. На форумі уряд представить кілька проєктів для бізнесу. Більшість стосуватиметься відновлення інфраструктури Донбасу. А переконувати інвесторів вкладати гроші в Україну особисто приїдуть президент, прем'єр та спікер Верховної Ради. На форумі ми покажемо, що вже встигли зробити, та розповімо про шляхи розвитку пріоритетних для нас галузей. Цей форум проводиться для іноземних та українських інвесторів. Але я хочу, щоб ми з вами не забували. Кожен громадянин повинен стати інвестором для нашої рідної країни. Субсидії цього року не зменшать. Про це у своєму щотижневому відеоблозі «Чашка прем'єра» розповів глава уряду Олексій Гончарук. Він заявив, допомогу отримають усі родини, які її потребують, і нічого наново переоформлювати не треба. Раніше ж у Міністерстві соціальної політики розповіли, підходи до надання субсидій дещо зміняться лише у травні наступного року, після завершення опалювального сезону. Менше грошей отримають ті, у кого 5 тисяч гривень щомісяця на кожного члена родини. Це не більше, ніж 4% родин. Про найбідніших держава стабільно турбуватиметься. А прем'єр пообіцяв робити так, щоб статки українців зростали, а частка за комуналку не перевищувала 15% доходів. Субсидії зменшені цього року точно не будуть. І цей опалювальний сезон, всі ті, хто їх оформили, пройдуть на тих умовах, на яких вони вже оформлені. І принцип оформлення субсидій також не зміниться і в наступному році. Сьогодні у Брюсселі відбудуться чергові тристоронні переговори щодо транзиту газу через Україну. Віце-президент Енергетичного союзу ЄС Марош Шефчович спершу окремо зустрінеться з очільником «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим і главою «Газпрому» Олексієм Міллером. Потім Коболєв і Міллер проведуть двосторонню зустріч. Нагадаю, обговорюють продовження транспортування блакитного палива до Європи через українську ГТС. Адже наприкінці цього року спливає чинний газовий контракт з Росією. Водночас Москва будує нові трубопроводи в обхід і хоче максимально скоротити обсяг транзиту через українську територію. У ЄС раніше заявили, що для нового транзиту транзитного контракту сторони повинні виконати певні умови. Україна, зокрема, має досягти прогресу у відокремленні ГТС від «Нафтогазу» і запровадженні європейського законодавства. У Чернігові спала гепатиту А. У лікарні опинилися вже 16 школярів. Навчання призупинили до 1 листопада, повідомили у мерії. Нині тривають протиепідемічні заходи. Усі працівники та учні окремих класів пройдуть обстеження. З підозрою на гепатит А чернігівські школярі почали надходити до лікарень з 21 жовтня. Також ознаки інфекції виявили у співробітниці шкільного харчоблоку. Саме вона і може бути джерелом спалаху. Нагадаю, поліція вже відкрила кримінальне провадження за порушення санітарних норм. Гепатит А найчастіше передається через брудні руки, воду та від хворої людини. Перші симптоми – висока температура, блювота, слабкість. Старші люди переносять хворобу складніше. А у Києві зафіксували ще один випадок захворювання на дифтерію. З таким діагнозом вихідними госпіталізували 36-річну жінку. Про це повідомила радниця міністра охорони здоров'я. Хворі вже ввели протидифтерійну сироватку і перевіряють її трьох дітей. Чи була жінка щеплена, поки невідомо. Тим часом медики наголошують, сироватки протидифтерії катастрофічно мало, а без неї смертність 50%. Тож потрібно відновлювати своє виробництво. Нині ж МОЗ розробляє план дій у разі поширення дифтерії. Водночас медики наголошують, що нині зростає захворюваність на коклюш, паротит і ботулізм. У нас нет готовности отвечать нормально, адекватно на любые вспышки инфекционных болезней. Нет ни одного нормативного документа по дифтерии, утвержденного государством. Ну нет его. Лечение, стандарты оказания медицинской помощи. Корвалолу 60 років. Ці популярні заспокійливі ліки були створені в Україні за зразком німецького препарату. Головна перевага – значно менша ціна. І корвалол став лідером продажів. Тож після розпаду СРСР саме бізнесові вигоди стали причиною судів між фаркомпаніями за право власності на препарат. Наталя Луценко розкаже все докладно.
сучасне обладнання виробляє десятки мільйонів пляшечок корвалолу на рік. Картина доволі звична, але наприкінці 50-х майже увесь процес відбувався вручну і виглядав ось так. Це були перші партії корвалолу на пострадянському просторі. Препарат став своєрідним ноу-хау, бо за рецептурою відтворив німецькі седативні краплі валокардин. Склад простий, утім дієвий. Якщо говорити про секрет легендарного корвалолу, в чому секрет успіху, насправді дуже просто. Це ефективна заспокійлива дія і доступна помірна ціна. Попри те, що цей препарат переважно заспокійливий, його десятиліттями сприймали як засіб від болю в серці. Хоча ліки виробляли для приборкання нервового стану або панічних атак. Він дійсно може допомогти при определенних проблемних ситуаціях, зв'язаних з серцем, частично урядити частоту сердечних сокращень, якщо вона зв'язана з психоемоційним напруженням. Це моя аптечка. В арсеналі ліків Лідії Олексіївни корвалол з 83-го року. Після операції на серці медики призначили саме цю скляну пляшечку як порятунок від тахікардії. Нині краплі для неї – ліки універсальні. Корвалол, звісно, я употребляю, тому що в ту погоду, от як туман, починає тахікардія, починається якась тяжесть. То, звісно, десь капель 25-30 я от при такій погоді я п'ю. Та навіть за 35 років вживання корвалолу дозованість препарату у жінки дуже помірна. Я не перебарщуваю. Чому? Тому що з корвалолом теж дуже треба бути обережним. Далеко не усі такі обачні. Лікарі не радять вживати корвалол часто. Бувають люди, які в фантастичних кількостях починають використовувати дані препарати, сталкиваються з розвитком залежності від них. Зараз препарат експортують до пострадянських країн, до Європи та Азії. І в Україні ліки теж тримають свої позиції, їхнє виробництво прибуткове. Тож за препарат з історією 60 років точиться гаряча суперечка між його основними столичними виробниками – компанією «Фармак» та «Дарниця». З 2004 року за інтелектуальну власність щодо самої назви «Корвалол» відбулося не одне судове засідання. Головний аргумент «Фармаку» – вони першими зареєстрували препарат після розпаду Радянського Союзу. «Дарниця» почала виробництво після 2000-х. Це приклад недобросовісної конкуренції. Чому? Тому що компанія, фактично використовуючи вже добре відоме позначення по відношенню до фармаку, використовує її для позначення свого препарату. Водночас опоненти у «Дарниці» переконані, що назва препарату створювалася за радянських часів, коли поняття інтелектуальної власності не існувало. Тож «Корвалол» не може бути зареєстровано лише за одним виробником. Ну, це все було совєтське время, і в Совєтському Союзі діло в тому, що прав інтелектуальної власності як такових ні у громадян, ні у підприємств не було. Іменно поэтому гражданину, коли він в Совєтському Союзі покупав «Корвалол», було абсолютно все равно, хто производитель цього товару. І поки сторони конфлікту збирають аргументи кожен на свою користь, бюджетний корвалол заспокоїть ще не одну тахікардію українців. Препарат за стільки десятиліть не втратив своєї популярності, його дохідність на ринку перевищує 100 мільйонів гривень. Про вміст та дію цих крапель виникне ще не одна дискусія, але поки що це найпопулярніший седативний засіб в Україні. Наталя Луценко, Артур Турович та Олександр Назаренко. Факти. ICTV. Спальним районам гарне сполучення із центром уже за 2 роки. Таке пообіцяв сьогодні міський голова Києва Віталій Кличко на відкритті реконструйованого стадіону «Русанівець». На його ремонт місто витратило понад 50 мільйонів гривень. Тож Кличко повідомив, що скоро добудують Подільсько-Воскресенський міст на Троєщину, а також повністю реконструюють міст Патона. І вже цього року запустять автомобільний рух Шулявським шляхопроводом, а розв'язку мосту зведуть 2020 року. До кінця року ми вже виробимо все. Мені підрядники пообіцяли, що рух транспорту буде запущений. 100% розв'язка буде працювати в наступному році, тому що нам потрібно ще знести 5-й цех і зробити повноцінну розв'язку, клеверні листи, такі з'їзди. Люди втратять робочі місця і агробізнесу загрожує банкрутство. Усе це може статися, якщо уряд таки зменшить фінансування галузі і скасує систему компенсацій, зокрема при купівлі вітчизняної техніки. Відповідно, постраждають і виробники сільгосприладдя. Репортаж Наталії Жуковської. Оце ми робимо тюковози для круглих тюків і зараз відправляємо по всій Європі їх, в Казахстан.
Пан Анатолій власним заводом не натішиться. Підприємство чоловік заснував 26 років тому. Нині тут випускають понад 2000 причепів за рік. А ще різноманітні цистерни, зернопакувальне обладнання, розкидачі міндобрив та іншу техніку. Половину продукції збувають за кордон. У нас за минулий рік був 1 мільярд гривень обороту. Половину, 500 мільйонів, ми продавали в Україні, половину на 30 країн Європи і навіть Австралії. Робота в цехах кипить. На підприємстві працює 850 людей. Середня зарплата – понад 12 тисяч гривень. Це ріжеться метал, чорний метал, сталь 3. Валерій тут з початку заснування заводу. За 25 років доріс до бригадира. Пригадує, раніше, аби нарізати метал, прикладав чимало зусиль. Нині все автоматично. Починали з болгарок, із дрельок, а зараз вже дійшли до таких супертехнологій. Лазерних різок. Перш ніж дати завдання комп'ютеру, майбутні вироби проєктують в 3D-вимірі. Потім з цих деталей складається причіп і робляться креслення. Для того, щоб працівники в цехах могли правильно зварити і отримати в цілому готовий нормальний прицеп європейської якості. Сергій – головний конструктор. Заради омріяної роботи змінив рідний Кривий Ріг на Сумське село. Думав їхати за кордон, та побачив завод і плани змінив. Тепер у свої 30 керує людьми та бідкається. Кадрів не вистачає, професіоналів нема. На цей момент нам необхідно десь 20-25 інженерів. З кадрами досить складно. Того, щоб підготувати нового спеціаліста, потрібен не один рік. Та й працюючих людей, можливо, доведеться скорочувати, якщо держава відмовить аграріям у 25-відсотковій компенсації вартості сільгосптехніки та обладнання вітчизняного виробництва. Відтак, об'єми виробництва українського можуть зменшитись в рази. В Україні не менше 100 підприємств сільськогосподарського машинобудування. Якщо в них зараз продажі падуть на 30%, їм прийдеться 30% своїх працівників звільняти. А як же економіка буде працювати? Податки в бюджет впадуть на 30%. Українські виробники радять чиновникам рахувати європейський досвід. Там фермеру, який купує техніку, повертають половину вартості, а то й більше. Наприклад, в цьому році на 4 мільйони продали в Румунію. Нам заплатили, і держава їм компенсувала не менше половини. А фермер, який тільки починає, йому 70% вартості продукції компенсує держава або Євросоюз. Уряд не заперечує. Фінансування АПК на 2020-й урізали. Замість цьогорічних 7 мільярдів обіцяють майже 4,5. Там 4,4 мільярди ще вирішується, як вони будуть розподілені. Також, якщо від детінізації будуть додаткові доходи, ну, наприклад, якщо податки будуть більше платитися, ми готові частину цього переключати на підтримку. Та виробники техніки і фермери самі щороку платять чималі податки. Пан Анатолій торік до бюджету заплатив понад 150 мільйонів гривень і створив нові робочі місця. Тож урядовців просять дотаційну програму не вбивати. Є шанс українській економіці, українському сільськогосподарському машинобудуванню піднятися з колін. Є розроблена програма, яка без яких взяток, без корупції працює. Навіщо різати курку, яка несе золоті яйця? З Сумщини Наталія Жуковська, Ольга Чайко та Євген Тур. Факти ICTV. Сміття в обмін на вечері у ресторані, урок англійської чи тренування. У Дніпрі так заохочують до прибирання міста. Діють за прикладом Фінляндії. За кожен мішок непотребу люди отримують фішки. Репортаж Христини Венгеля, Ускайте. Кістяки тварин, безліч пластику і макулатури взялися прибрати в Дніпрі сотні охочих. Одягнувши рукавички і взявши мішки, городяни рушили в улюблені парки для прибирання. Ось ця зелена зона – одна з найбрудніших у Дніпрі. Дуже багато тут мішків. Є от куртка якась. Там десь ніже є і більйо, і штани мужські, в общем, все, що угодно. Десь навіть чиї-то кошки, собаки, череп я знайшла. Акція «Чистодяка» розпочалася одночасно на 13 локаціях міста. Натхненниками дніпровських активістів стали фіни. У цій країні ідеальну чистоту допомагають підтримати підприємці. Вони надають бонуси людям із хистом очистити парк від непотребу. Там є прямо сайт, на якому ти можеш зайти, вибрати меню зон, зафіксуватися, відмітити, що ти убрав, і отримати свої бонуси. Виходили цілими сім'ями. Дмитро з сином вийшли на прибирання не за винагороду, а за ідею. За кілька хвилин заповнили величезний мішок. У нас немає стимулу набрати собі винагороду, у нас є стимул залишити по собі оточуюче середовище чистим. Один мішок зі сміттям оцінюють в одну фішку дяку. Її можна обміняти на безкоштовну стоматологічну процедуру, тренування в спортзалі, урок англійської, вечерю чи похід до кав'ярні. Що більше фішок, то більший вибір. У нас виходить 4 дяка чизкейк і 1 американський.
До акції приєдналися зо два десятки бізнесменів. Ми часть міста, часть історії міста, достопримечательність міста. І дуже хочеться, щоб люди, які приїжджають в міст, побачили його чистим, щоб жителі були частиною цієї ініціативи і вже не сорили. За три години сотні громадян зібрали майже 1000 мішків сміття. Наступного разу, сподіваються ініціатори, кількість охочих зробити рідне місто чистішим зросте в рази. Христина Венгеліускайте, Денис Синегін, «Факти», ICTV. На Луганщині транспортний хаос. 70% маршрутників нині працюють нелегально. І попит на їхні послуги великий, адже їздять за більш вільним і зручним графіком. А влада і контролюючі органи на таке свавілля чомусь заплющують очі. Хто кришує нелегалів? Дивіться у репортажі. Щоб виїхати з Сєвєродонецька, люди ловлять автобуси на вулиці, просто піднімаючи руку. Це нерегулярні перевізники, в народі їх називають нелегалами. Вони вже фактично витіснили з ринку офіційних перевізників. Оксана і хотіла б відмовитися від нелегальних мікроавтобусів, але каже, їздити ж якось треба. Я часто їжджу в командировки в город Дніпр, Харків і Старобільськ. В зв'язку з тим, що у мене командировки, я зіткнулася з тим, що проблема купити офіційний білет, відповідно, який я можу потім відчитатися командировочне. На відміну від автобусів з офіційно дозволеними маршрутами, нерегулярні перевізники не дотримуються жодного графіку. Виїздять, щойно заповнюється салон. Тож пасажирам не потрібно чекати часу відправлення. Керівники автостанції стверджують, 70% пасажирів просто з-під носа забирають нелегали. Нелегальні перевізники нам заважають нашій роботі. Звичайний автобус чому б не буде виконувати рейс, бо там нема людей, пасажирів. А пустимо їздити. Це, звісно, нікому ніякої пользи не принесе. Через це офіційні перевізники зазнають збитків і зменшують кількість рейсів. Стало плохо зараз їздити. Рейсів автобуса немає. Приходиться стояти на дорозі, голосуєш. На автовокзалі мені відповіли, що автобусам невигідно їздити. Власникові мікроавтобуса не обов'язково отримувати призначення на міжобласний маршрут, але в такому разі потрібно забути про щоденні поїздки і навіть заборонено мати табличку з напрямком руху. Побачивши знімальну групу фактів, водій її міняє. Це вже порушення закону. Якщо на автобусі зазначено нерегулярні перевезення, то водій повинен продемонструвати пакет документів, ліцензію на перевезення, маршрутний лист, договір надання послуг та страховку на кожного з пасажирів. Нерегулярні перевізники, по закону України, у вас повинна бути ліцензія і маршрутний лист. Нерегулярна є ліцензія. А можете показати документи? Водій з кимось радиться, маршрутка заповнюється, щойно починаємо говорити з пасажирами, шофер миттєво реагує. Можете хоч хтось сказати, ви замовляли квитки, чи ви просто прийшли, сіли сюди в автобус? Нічого не кажуть, не розказують. Таємницю викриває приїзд поліції. Усіх документів не надає навіть власник мікроавтобуса. Чому у вас не було Сєвєродонецька, Хмельницька, Луганська, також не було написано? Давайте письмову заяву, ми відповімо на всі письмові заяви. Ну, будь ласка. Водій не компетентен в даному питанні. Він не Ну, я в нього питаю, чому він це не зробив? Ви пробачте, ви затримуєте транспортний засіб, він повинен рухатися. Факти написали поліції, заяву про порушення, реакції досі немає. Чоловік, що так впевнено себе поводив, Євген Ігнатів. Директор фірми-перевізника, в минулому поліцейський знаменитість. У листопаді 2017-го разом з колегами з Укртрансбезпеки був затриманий на хабарі у 82 тисячі гривень за надання дозвільних документів нерегулярним перевізникам. Обласна влада про транспортні проблеми знає, але переконує, що немає компетенції для втручання. Укртрансбезпека повинна, ну скажімо так, більш жорстче перевіряти, тому що там є порушення і все. За 5 днів відрядження представники Укртрансбезпеки так і не знайшли часу зустрітися з журналістами фактів. Лише постійно повідомляли, що їх немає у місті. Поки державні органи з'ясовують, хто має розбиратися у транспортній проблемі, щороку нерегулярники здійснюють близько 500 000 перевезень по області і близько 100 тисяч за кордон – до Росії. З мільйонних заробітків до бюджету не надходить жодної копійки. Владислав Круглов, Євген Тур, Ігор Прокопчук. Факти, ICTV. Таємничий туман, новенькі 1000 гривень та котики, які співають, що збурило соцмережі минулого тижня, розкаже Олег Корнієнко.
Останні дні бабиного літа провели на вулиці і не встигали стежити за соцмережами? Не хвилюйтесь. Все найцікавіше я вже підготував і готовий вам розповісти. Тож мої вітання. Починаємо. І насамперед про туман. Цього тижня він оповив майже всю країну. У деяких регіонах видимість сягала сотні метрів. Тож чи не кожен українець відчував себе справжнім їжачком у тумані. Саме такі світлини користувачі соцмереж активно лайкали. Особливо нарікали кияни. Столицю туман огортав і вранці, і ввечері. Місто постійно ставало у заторах. Та більшість користувачів милувалися світлинами, які з'являлися у мережі. Вони дійсно зачаровували. Однак без мемів та фотожаб не обійшлося. Згадали і казкових героїв, і реальних. Наприклад, Вєрку Сердючку. Також дехто з соцкористувачів вирішив похизуватися улюбленими своїми місцями у столиці. Ось і настала та пора, коли йдеш зранку вулицею, а тобі назустріч із густого туману виринає мужик із великим чорним пакетом. Ти дивишся йому в очі, а там діапазон емоцій від «та це просто листя» до «ти наступна». Хоча більшість диванних експертів переконані, столицю огорнув густий дим через торфовища, що традиційно тліють у цій порі. А ще звинуватили селян, які масово палять опале листя. Мовляв, тому у Києві немає чим дихати, тож дехто навіть одягав захисні маски. У мережі з'явилося відео, де популяризують респіратори та протигази. Бо ширилися чутки, що у кожному районі Києва рівень забрудненості повітря перевищує всі допустимі норми. Самі ж автори ролика намагалися таким чином привернути увагу влади до проблеми. Бо щороку дихати у місті стає дедалі складніше. І без респіраторів не обійтися. Дискутували у соцмережах і про гроші, бо відтепер у наших гаманцях з'явилася нова банкнота. Національний банк ввів в обіг купюру номіналом 1000 гривень. За розміром вона більш ніж 500 і має 20 ступенів захисту. Над її дизайном працювали аж 5 років. На новій купюрі зображений науковець Володимир Вернадський, а на звороті – Національна академія наук України. Нову банкноту підробити майже нереально, та користувачі обговорювали не ступені захисту, а саме її дизайн. І навіть пропонували свої варіанти, кого саме зобразити на новій українській банкноті. А потім взагалі вирішили переглянути весь банкнот. Главное, что это выигрышный билет в маршрутках, троллейбусах и автобусах. Показал и едь бесплатно. Весь месяц можно ездить, а то и год. Завершити огляд хочу на позитивній ноті. У мережі з'явилося відео, що набирає сотні лайків та репостів. На ньому котики виконують всім відомий футбольний гімн Ліги чемпіонів. Тож пропоную насолодитися цим видовищем. На цьому я з вами прощаюся. Я бажаю, аби котики вам мурчали лише гарні пісні. Отже, гарного вам дня з котиками і без, а факти прощаються до 18:45. Побачимось.